Мама always said, stupid is as stupid does. Мама завжди говорила, дурень той, хто по-дурному чинить. Цей вислів уявного літературного та кінематографічного персонажа став одним із сучасних мемів. Син цієї мами, на відміну від нас мами, мав двох батьків – письменника Вінстона Грума та режисера Роберта Земекіса. Їх хрещений син, такий собі прищелепуватий сільський дурник, хлопець з особливими фізичними та розумовими потребами. Ну, його інтелектуальний рівень, так званий IQ, не перевищував 70 пунктів. Іншими словами, розумово відсталий. Алюзія для мене тут цілком очевидна. Саме так впродовж століть так званий Великий Брат трактував наш народ. Але річ не в тім. Річ в тім, що Форест Гамп у виконанні блискучого американського актора Тома Хенкса, а фільм зібрав 38 нагород, 6 Оскарів та сотні мільйонів доларів в прокаті. Став для тисяч людей прикладом того, що шанування матері, любов до дівчини, воля до життя, здоровий глузд, цілеспрямоване використання так званих обмежених здібностей, здатність до малих, але таких значних вчинків з великої літери. Крок за кроком формують особистість, також з великої літери. Мама Фореста Гампа завжди казала, життя як коробка цукерок, ніколи не знаєш, на яку начинку ти натрапиш. Висновок простий. Попри все, бути активним, рухатися, працювати, вчитися доброму у близьких людей, служити батьківщині, родині, друзям, не впадати у відчай, радіти кожному дню. Run, Forest, run, біжи, Forest, біжи. Тільки так можна досягнути перемоги. Перемоги над собою. Вінстон Грум, Форест Гамп. Моя книга.